Зібрані кошти – це 6533 гривні. Люди всередині України, всьому Україні, нехай вона подійно захищає. Зато ми можемо тут спокійно проводити і якось таким матеріальним чином їм допомагати. Ну, а тепер до привітань. За третє місце, перше, це кожній команді буде подяка вручена, як і попереднім командам, які покинули турнір. А за третє місце ми вручаємо для кожного учасника одне відвідування мінерального басейну. Прошу капітана Букове. Подяка і за одне відвідування кожному учаснику. Кожному, так. Так, за друге місце нагороджується команда Севлюш Винограді. І виражаємо подяку і два відвідування мінерального басейну для кожного учасника. І подяку. Дякуємо гарно. Гарно дякуємо і вам. Дякуємо за гру. Ну і вітаємо команду переможця із села Рокосово, команда Рокосово. Виражаємо подяку і три відвідування мінерального басейну для кожного учасника. Вітаємо. Для уточнення кожного з учасників, будь ласка, звертайтеся до Альони, прізвище, ім'я, зато ми занотовували, якщо якісь є у вас уточнення. Ще раз вам гарно дякуємо за гру, слідкуйте за інформацією, можливо, ми будемо ще старатися такі турнірчики проводити. Дякуємо вам.